Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, історичне зіткнення між президентом США Джо Байденом і колишнім президентом Дональдом Трампом заплановано на четвер під модеруванням CNN, коли ймовірні кандидати від основних партій зустрінуться для перших дебатів у цьому виборі. Чому циклі вже за декілька годин ми будемо, власне, спостерігати за цим процесом. Відповідні дебати пройдуть набагато раніше, ніж зазвичай. В більшості випадках це було протягом вересня-жовтня цього року. Але тут потрібно зазначити, що другі дебати між відповідними кандидатами відбудуться якраз у вересні. Але акцент здійснюється саме на цих червневих дебатах, що це достатньо ранній період часу, коли вони відбуваються. 90-хвилинні дебати відбудуться о 21:00 за місцевим часом у студіях мережі в Атланті штату Джорджія. Це буде 4-та година ранку за часом Києва, і це вже буде 28 червня. Модераторами цього заходу будуть Джейк Теппер і Дана Беш з CNN. Загалом Трамп і Байден будуть єдиними кандидатами, так, які братимуть участь в дебатах. Щоб кваліфікуватись на дебати, учасники мали відповідати вимогам, які викладені у статті 2 розділу 1 Конституції США, а також подати офіційну заяву про свою кандидатуру до Федеральної виборчої комісії. І, власне, всі кандидати, так, які присутні, окрім Трампа і Байдена, вони виконали ці завдання. Але далі були ще параметри, які встановлені були CNN у травні, за якими усі учасники мали внести достатню кількість бюлетенів штату, щоб досягти 270 голосів виборців і набрати щонайменше 15% підтримки у чотирьох національних опитуваннях. І, власне, такі кандидати на посаду президента США, як Кеннеді-молодший, Кормел Вест і Джил Стайн не змогли виконати саме ці два останні критерії, що призвело до їх виключення з дебатів. Ми попередньо, знову ж таки, про це говорили. Тут ми повторюємо в межах прев'ю дебатів. За даними CNN, дебати включатимуть дві рекламні паузи і передвиборчий штаб не зможе спілкуватися зі своїми кандидатами протягом відповідного часу. Теж про це говорили. Під час дебатів мікрофони будуть вимкнені за винятком кандидата, чия черга буде виступати. Кандидати отримають ручку, блокнот і пляшку води. Інші записи вони не зможуть принести так в студію, де будуть відбуватися дебати. На заході не буде студійної аудиторії, також не буде вступних заяв з боку кандидатів, тобто будуть одразу відповіді на питання модераторів. Байден вибрав правий подіум, а Трамп виступить з останнім заключним словом. Теж про це раніше говорили. Ось те, що стосується таких предстартових позицій відповідної події, дебатів між Джо Байденом та Дональдом Трампом, як ви побачили, жодних змін немає. А отже, за декілька годин так ми будемо спостерігати за цією історичною битвою, так, яка може стати важливою для того чи іншого кандидата, щоб виправити свої рейтингові позиції. Я тут говорив саме про Джо Байдена, оскільки він відстає від Дональда Трампа в більшості змінних штатах. Є певне відставання в національному рейтингу, так, по всій країні. І саме Байдену тут потрібно використати ці дебати, щоб вирівняти шанси з Дональдом Трампом. Будемо бачити, хто зможе показати найвищі результати, так, за наслідком вже проведення дебатів. Як, власне, вони
будуть і відповідати на питання, і відбивати нападки одне одного, і, власне, які особливості так будуть у цих кандидатів. Можливо, щось ми почуємо нове. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!